На старт увага, марш. Суддя взмахує чорно-білим прапорцем у клітинку і машина стартує. На шаленій швидкості автомобіль просто влітає у повороти. Постановка. Перша дуга, дуже хороші траєкторії. Перекладка, дуже правильна перекладка. І друга дуга, це дуже хороший заїзд. Давайте покрутуємо. Автомобіль димить, мотор скажено гарчить, з-під колес вилітає земля. Головне, щоб автомобіль не занесло на цих віражах і водій справився із керуванням. Ось так у Рівному проходить перше змагання із дрифтингу. Участь беруть 11 любителів швидкісної їзди. Аби отримати перемогу, їм потрібно докласти чимало зусиль. Є певна траса і є траєкторія, яку малюють судді. На цій траєкторії є певні зони, точки, в які пілот має приїхати. Тобто, якщо він туди доїжджає, він отримує більше балів. Не доїжджає, їде там по вужчій чи по ширшій траєкторії, він отримує мінуси. Так само ми судимо, якщо машина розвернулася, то це дуже сильний мінус. Так само, якщо машина їде на прямих колесах, а не в заносі, це теж мінус. Про дрифт у Рівному почали говорити лише кілька місяців тому. Любителі швидкісної їзди та куражів на поворотах допікали жителям біля екватору. Саме там вони влаштували собі площадку для тренувань. Звідти їх, так би мовити, попросили і зробили це не дуже чемно. Затяті рівненські дрифтери кажуть, хочуть розвивати цей вид автоспорту у Рівному, а тому й організували ці змагання. Насправді дрифт – це непогане слово, да? Як вже в кінці вони почали приміняти і до таксістів це слово, які п'яні їздять, і до передньоприводних машин, тобто все погане – це дрифт. Насправді дрифт – це дисципліна, яку підтримують дуже сильні ентузіасти і потужні люди, які готові вкладувати свій час і гроші в автоспорт та в свої автомобілі. Ось цю територію за адресою Дворецька, 120Д, вони вибрали не випадково. Кажуть, тут достатньо місця і хороше асфальтне покриття. Незважаючи на холодну погоду, на перші змагання із дрифтингу у Рівному прийшло чимало людей. По ходу вони вивчали нові для себе правила і підбадьорювали учасників оплесками. Абсолютно ж перемогу у дрифт-змаганнях здобув Ростислав Рараговський. Каже, далася вона нелегко. Я перший раз Юрію програв за свої помилки виліту з траси. Якби я всі змагання їхав вже без шансу програти. І кожен раз, коли виїжджав, як останній раз. І виходилося наступне, що прийшлося всіх перемагати. Переміг кожного, хто виходив зі мною. Після того, як трьох переможців змагань нагородили кубками, на глядачів чекав показовий виступ від рівненських дрифтерів з вогнями і шаленою швидкістю. Ці дрифт-змагання організатори планують зробити традиційними для Рівного. Вікторія Петренко, Назар Забейда, новини Рівного.